Літня спека та висока температура нагрівають асфальтне покриття і таким чином воно розтікається. Завдати шкоди дорога можуть і великовагові транспортні засоби. Аби запобігти небажаним наслідкам, фахівці Укртрансбезпеки спільно з поліцією проводять із водіями вантажівок попереджувальні бесіди та закликають не їздити розпеченими шляхами. Поліція Хмельницької області інформує, що при виїзді великоваговим, великогабаритним і вантажним транспортним засобом потрібно звертати увагу на температурний режим. Знаєте, що в державі є обмеження на рахунок температурного режиму. Самі ж водії великогабаритних авто, як стверджують, про безпеку доріг дбають та температурного режиму дотримуються. Звісно, треба дотримуватися. Дотримуватися і не возити перегрузи, саме головне. Тоді дороги будуть надовше хватати. І ремонти теж. За словами інспекторів, обмеження руху вантажівок під час підвищення температури повітря здійснюється з 8 години ранку до 22 години вечора. Регулярно з працівниками поліції здійснюємо контроль за дотриманням тепловим режимом габаритно-вагових транспортних засобів. За дотриманням теплового режиму забороняється їм рух при температурі більше 28 градусів за Цельсієм, якщо маса транспортного засобу складає понад 24 тонни та навантаження на віз більше 7 тонн. Зараз же на теренах області триває реконструкція та будівництво нових автошляхів. Попри це, дорожні робітники скаржаться, часто стають свідками порушень. Тож свіже асфальтне покриття зберегти буде важко. Ну, в нас всі стараються зекономити і на машинах, і на топливі перегружають у 2-3 рази. А це дуже погано сказується, звісно, на покритті доріг. Тим більше, що колись машини були спереді колеса двійні, а зараз йдуть вже одинарні колеса, і вони, як би сказати, ріжуть цей асфальт. Нагадаємо, уникнути обмежень можуть лише вантажівки, що транспортують небезпечні швидкопсувні вантажі, живу птицю та у випадках надзвичайних ситуацій. Тих же, хто обмеження ігноруватиме, правоохоронці каратимуть гривнями.